Більшість сортів садової аличі мають різний окрас, дають прекрасні плоди, великі, соковиті, з ароматною солодкою м'якоттю. Це дерево дуже рясно плодоносить і дозріває значно раніше слив, та й догляду потребує мінімального. Алича гібридна – це дуже близька родичка сливи. Вона екологічно чиста, неї можна виростити без обробки, на відміну від сливи. Вона менше пошкоджується шкідниками і майже не пошкоджується хворобами. Так як слива зараз виростити без обробки, ну просто неможливо. Вона кожен рік плодоносить, дуже гарно цвіте, є багато самозапильних сортів. Єдине, в чому помилка садівників – це її перегрожування. От вона настільки добросовісна, скільки квіток тільки може й плодів дати. І якщо неї не прорідити, 10 відер може дати плодів, але вона тоді не перезимує. Через те аличу гібридну потрібно готувати до зими. В першу чергу це обрізка, щоб було багато світла, проріджувати неї. Звичайно, не забувати неї підкормити обов'язково. Я підкормлюю настоєм попелу. Користь аличі варіюється в залежності від сорту, однак ягода може завдати і шкоди. Цікавий продукт, можна сказати, дика слива, яка містить, як на мене, ще більше корисних речовин, ніж звичайна слива. І її рекомендують вводити в раціон всім, окрім того, в кого підвищена кислотність. Алича має позитивний вплив на нервову систему за рахунок великого вміста калію. І потрібно добавляти, особливо в кого є схильність до серцево-судинних захворювань і захворювань нервової системи. Коли переживає, коли стреси, то жменьку аличі кожен день і буде вам щастя. Багатий вітамінами склад аличі дозволяє використовувати її в різних сферах косметології. Високий вміст вітаміну А і С робить екстракт аличі гарним антиоксидантом, який допомагає призупиняти процеси старіння шкіри. Особливу цінність алича має для жирної шкіри, зменшуючи її жирність і надає їй матовість і свіжість. Відвар аличі допоможе укріпити волосся і зробити його густішим і блискучішим.